Добрий ранок. Давайте розпочнемо з того, що низка постачальників знизили ціну за січень заднім числом. Ось у нас на каналі є така програма «Хто як живе». І там досить є така цікава рубрика під назвою «А що, так можна?». Ось я б хотів би в цьому контексті запозичити це речення у колег з «Хто як живе» і запитати у вас, а що, так можна було? Тобто, якщо б, наприклад, там не було тарифного протесту, якби не було там вже як реакції уряду, так, як наслідок, то щоб ціни залишилися такі, які були? Будь ласка, Сергію. Ну так, ціни залишилися ринкові, такі, які були. Плюс ті газзбути, які зараз долучилися до цієї історії, знизили заднім числом до 6,99, це ж ті самі газзбути, які задирали ціни на початку. Це вони робили собі плюс 30% маржу, набагато більше, ніж звично, і саме вони сполохали людей. А потім вони ж якось домовившись з владою, як не зрозуміло, але хтось там домовився, виставили платіжки по 6,99. Це така детективна історія насправді. Угу. Що стосується підписання цього меморандуму між мерами міст, ми ж розуміємо і знаємо, вони всі теж його підписали, НКРЕКП та Нафтогазом. Наскільки цей меморандум має свою вагу? Адже меморандум, по своїй суті, так, це така пам'ятка, нагадування, а не безпосередній якийсь документ, закон, який зобов'язує виконувати. Ні, в даному випадку є політична воля, вона, на жаль, продиктована виключно популізмом, але політична воля є. Тому цей меморандум буде виконуватися. Тут головне, хто за це заплатить. Тому що, знову ж таки, коли ціни на газ є неринковими, а вони обмежуються певним рівнем, неважливо для населення чи де там таке є, все рівно хтось за це платить. В даному випадку, судячи з цього меморандуму, заплатить Нафтогаз, а це означає, що заплатить бюджет України, а тобто ми всі з вами. Тобто, таким чином, виходить, ті постачальники, які то підняли, тепер, нібито так опустили, вони можуть розраховувати на компенсації, якщо ось брати до уваги той алгоритм, який ви сказали, то фактично, все одно, ми з вами, як платники податків, все одно заплатимо тим постачальникам. Просто це трішечки буде такий гак зроблений. Так, ми заплатили. Там не буде такого стрибка ціни, яка відбулася там в січні на початку, да, коли вони показували там ціну 8, 9 і так далі. Ціни будуть ринковими. І насправді з того часу ринкові ціни досить суттєво знизились. Але оцю різницю між там ціною, встановленою в меморандумі, і ринковою ціною покриє держава. Держава покриє це і цим приватним олігархічним постачальникам. Так. Прем'єр Шмигаль наголошував, що ціна не буде змінюватися до кінця опалювального сезону, і ми ось з колегою вже там кілька днів фактично ставимо ще запитання. А чи не насторожує ця фраза до кінця опалювального сезону? А що буде потім? Споживання газу абсолютно логічно зменшується, так, коли закінчується опалювальний сезон, коли тепло. Чи не станеться так, що тоді під приводом, що, мовляв, ось газу менше споживаємо, але трішки додамо в ціні, і особливо там це не буде там такий сильний фінансовий удар на споживача? Дивіться, ціна на газ має сезонний фактор. Ринкова ціна на газ має сезонний фактор. І взимку вона найбільша, влітку вона найменша. Цього літа, наприклад, Нафтогаз пропонував всім, взагалі всім громадянам України, можливість купити газ наперед. Да? Тобто ви платите літню ціну і отримуєте газ взимку по літній ціні. Це абсолютно було доступно і можливо. І якщо б люди погодились на це, вони б зараз не переживали, яка там ціна. Було б байдуже, вони б платили літню ціну. Тому, коли закінчиться опалювальний сезон, він закінчиться як в Україні, так і в Європі, попит на газ впаде, ціна на газ впаде. Да, і цей же меморандум передбачає нарешті, що ці самі ТКЕ будуть закуповувати, хоч звідки вони будуть брати ресурси, поки невідомо, будуть закуповувати газ також наперед. Тобто вони будуть контрактувати газ у Нафтогазі чи байдуже у кого влітку по літній низькій ціні для того, щоб вирівнювати оці цінові коливання. Угу.
Тут ще цікаво, я б хотіла звернути увагу на те, що, ну, зокрема, різні управління преси та внутрішньої політики виконкомів різних міст цитують вже так само цей меморандум, цитують, до чого дійшли міські голови. І, зокрема, от йдеться, що уряд погодився, що збитки комунальних підприємств, отримані від державного регулювання тарифів на тепло для населення, в опалювальному сезоні будуть компенсовані до 1 жовтня 2021 року. Тобто, тут очікувати так само ще якихось нових постанов перерахунку цих збитків, як їх будуть підбивати, яким чином, звідки будуть виділяти кошти на компенсацію цих збитків. Отут ще цікаво, адже розуміємо, що от від державного регулювання тарифів так і зазначено. Тож як тут бути? Бачимо, поки що заморозили тарифи, а далі? Ну, ми це вже проговорювали. Тобто за цю різницю між ринковою ціною і тою, якою зараз зафіксована, вона буде, хтось за це має заплатити. Платити, згідно, як я розумію, цей меморандум буде «Нафтогаз». Що таке «Нафтогаз»? Це державна компанія. Тобто ті гроші, які заплатить «Нафтогаз», вони не перерахують до бюджету, як дивіденди, як результат прибутку. Тобто заплатять ми всі з вами платники податків. Ми знову повертаємося до викривленої системи, коли бідні платять за багато. Угу. До речі, Шмигаль наголошував, що підписання цього меморандуму – це один із 8 кроків для розв'язання тарифного питання. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, які ще можуть бути механізми застосовані, аби це тарифне питання все-таки вдалося розв'язати? Ну, по-перше, треба, я не знаю, які 7 кроків, що є у пана Шмигаля, йому краще відомо. Питання в тому, що таке тарифне питання. Да, ціни на газ мають бути ринковими. Є субсидії, які перекривають для людей, для яких це занадто дорого, які платять більше 15% від власного доходу. Вони отримують субсидії. Всі інші люди мають розуміти, що енергозбереження – ось їх шлях, економія енергоресурсів і думати влітку. Да? Знаєте, про сані треба думати влітку, щоб зараз добиратися на роботу, наприклад. Да? Так само треба думати про зимові ціни на газ влітку. Будь-яка людина має можливість купити газ влітку, законтрактувавши його з Нафтогазом. Будь-яка людина може перейти від цього газбута олігархічного до Нафтогазу, якого ціна набагато менша. Але про це треба думати. І це відповідальність кожної окремої людини. Це не важко зараз зробити, ви там кілька кліків можете це зробити вже. Це не проблема. Просто про це треба думати. І не покладатися на державу, бо коли ви покладаєтесь на державу, що держава за вас сплатить, що таке держава? Це гроші платників податків. Це ви самі будете сплачувати. Угу. Пане Сергію, якщо можна так коротко на сам кінець нашої розмови, а що ж люди побачать у платіжках? За січень, за лютий? Ну і спробуємо, якщо це можливо, звичайно, спрогнозувати, а що ж дійсно буде до кінця опалювального сезону? Ну, дивіться, вони побачать те, що бачили в грудні цього. Ціна на газ просто як на газ, не про опалення, коли йдеться, там буде 6,99. Так. Якось домовились, і там воно буде фіксовано, воно буде йти. Може, навіть менше, якщо ринкова ціна впаде, насправді. Да? Тому що оцей, коли гвалт піднявся тарифний, то ціна, це був пік європейської ринкової ціни на газ, яка коштувала там $330. Але це був піковий момент, ціна давно вже впала. Тому може бути навіть нижче. Стосовно опалення, ну, вона буде фіксована, той тариф, який був в грудні, він буде і до квітня. Угу. Почули. Дякуємо за коментарі. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. Залишається небагато часу до закінчення цієї терної години. Ще одна важлива тема.